Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, так, про війну. Бо є місця, де від неї можна хоч якось сховатися, але точно не тут, де ми працюємо. Дуже важко пояснити те, що відбувається в головах людей, які вже рік провели на війні. На війні, де вони захищають свої сім'ї, свою незалежність, свою Україну, але на війні. Коли спілкуєшся з кимось із того старого життя, то, здається, це було давно і неправда. Минуло трішки більше року, але це прірва між тим, якими ми були і якими ми стали. Особисто я, коли спілкувався у відпустці із клієнтами, колегами, своїм шефом, не було відчуття заздрощів. Це інше. Я просто розумію, що якась частина мого життя просто буде відсутня, і пазл вже повністю буде не зібрати. Це не пустота, це інше. Це просто інший фрагмент, який неможливо запхати в існуючу картинку життя. У тебе ніби купа всього відбувається, і разом із тим, все це для тебе взагалі не має ніякої цінності. Ти ніби багато чого робиш, але користі для себе так і не відчуваєш. Живеш на жовте світло. Зараз би натиснути на газ і їхати, бо має бути зелений. Але жовтий, і жовтий, і жовтий. І я стою на місці. Але я вчора показував хлопцям ваші коментарі. Одне відео набрало за добу майже 100 тисяч переглядів і більше тисячі коментарів. Це те, чого ми зазвичай тут не маємо. Оцінка нашої роботи. Не крізь військову призму влучили, не влучили, хоча насправді наш розрахунок завжди працює влучно, а крізь призму звичайних людей. Бо ми хоч і одягли форму, і зараз відбиваємо напади цієї конченої русні, але під формою це все ж таки ми. Ті, які ходили на роботу, ми будували плани та працювали над проектами, ми зустрічалися з друзями, ми відпочивали із близькими людьми. І для нас важлива оцінка нашої діяльності тими, для кого і заради кого ми зараз тут. Не скупіться на коментарі, пишіть все, що вам подобається чи не подобається, і так само оцінюйте відео, як так, так і... І, звісно, будьте чесними. Якщо вже дивитесь, то, будь ласка, підписуйтесь. А ми, в свою чергу, і далі продовжимо показувати, як ми працюємо по рашистах, як ми живемо і, звісно, яка допомога нам ще буде потрібна. І я додам. Дивно чи навіть дико чути, ну ви ж військові, це ви маєте захищати Україну, а не ми. Отже, поясню, ми не військові, ми такі самі, як і ви. Якщо ми робимо багато всього для перемоги тут, то не забувайте робити так само багато для перемоги там. Бо якщо ми тут не впораємося, на наше місце завтра поставлять вас. Завдяки вам усім ми зібрали гроші на ремонт Нісан Навара, і ми дуже вдячні вам усім. Як ви зараз побачите, видно, що наш Нісан дійсно частий гість на вогневих. На днях ми віддаємо його на ремонт, і дуже скоро він знову повернеться до виконання бойових задач. А далі, насправді, буде ще більше викликів, буде ще складніше і нам, і вам. По Києву сьогодні не їздять ворожі танки, бо це ми їх стримуємо тут. І ми це здатні робити, поки відчуваємо, що захищені з тилу, захищені вами. Про нові потреби. Ми замовили і вже сьогодні чи завтра отримаємо броньований одяг. Футболку, яка здатна захистити від касетних снарядів. Бо це те, що найчастіше ми бачимо та чуємо. Мабуть, ті, хто спілкувався з хлопцями з розрахунку, чули історію, як ми їхали у відпустку. І в той самий день ми усі вчергово заново народилися. Касета пошкодила лише автівку на дворі, але усі люди встигли сховатися. Ми не можемо 24/7 носити бронік. Це просто тупо нереально. Він має вагу, на ньому купа підсумків, набоїв, аптечки і все таке інше. Ця футболка може забезпечити необхідний рівень безпеки для нас. І при цьому має вагу біля 2 кіло. І в ній зручно спати, рухатись, займатися якимись справами, які неможливо робити у бронежилеті. Отже, як тільки я її отримую, ми її протестуємо, я зроблю невеличкий огляд по ній, і тоді будемо вирішувати, чи купляти такі на весь розрахунок. А поки що, дякую усім, хто додивився до кінця, дякую усім, хто нас підтримує і нам допомагає. Дякую усім, хто вірить в те, що ми робимо. До речі, нагадую, для бажаючих
нам задонатити усі реквізити, як завжди, в закріпленому коментарі. Усі інші, не лінуйтесь поставити палець вгору, натиснути на колокол, щоб завжди першими дізнаватись про нові відео. Підписуйтесь на канал і, звісно, поділіться цим відео з друзями. Все буде Україна. З вами був Міньйон.